даний час працівники КП «Водгео» розпочали заміну водогону, яка у нас проходить по тротуару по Незалежності. На даному етапі ми розбили роботу цю на дві частини. Буде замінена повністю стальна труба стара. У нас, ми її відглушуємо, ложимо нову поліетиленову трубу. Потім, після того, як ми виконаємо цю роботу, буде трамбовка ґрунту, пролив ґрунту. І в подальшому ця частина тротуару до музичної школи буде облаштування нового тротуарного покриття, тому що воно буде в незадовільному стані. Ці роботи ми виконуємо від перехрестя Чорновола Незалежності до перехрестя Соборна Незалежності. І в перспективі ми під нашою центральною площою теж будемо змінювати трубу. Все перспективно, де ми будемо вже самооблаштовувати центральну нашу площу. Наразі люди з водою чи перекрита водопостачання? Частково перекрита, але ми все оперативно тут будемо відкривати. На даний час то вода присутня. Тобто, коли будемо вже зміняти саму трубу, то тоді будемо, звичайно, перекривати, влаштовувати і під'єднувати споживачів.